Артур Мельничук – запорізький лікар-онколог. До війни працював асистентом на кафедрі медичного університету та готувався вдруге стати батьком. Пригадує, як радісне очікування затьмарила звістка про початок збройної агресії Російської Федерації. Не вірилося, не хотілося вірити, тим паче, що на той час дружина перебувала вже на 9-му місяці вагітності, тобто з дня на день мала десь народжувати. Друга донька народилася 1 березня під звуки сирени у сховищі перинатального центру. Артур каже, назвали дівчинку символічно – Мирослава. Почалася повітряна тривога, сирени і так далі. Ми мали народжувати разом, сумісні пологи, але дружину, враховуючи це все, спочатку забрали, а вже після відбою пустили і мене до неї. Вже за 4 дні після народження дитини родина вирішила евакуюватися із Запоріжжя. 4 березня відбулося вторгнення на Запорізьку АЕС, на Енергодар. І після цього було прийнято таке рішення переїжджати. Разом із родиною Артур поїхав до Черкас, де живуть його батьки. Шлях, котрий раніше долали за 5 годин, їхали 18. Після чоловік відвіз дружину, немовля та дворічну доньку до кордону. Старша дитина вже останні 2 місяці кожного дня збирається в дорогу їхати в Україну, вже їдемо питати і так далі. Тобто збирає речі кожного дня 2 місяці. Вже це також, трошки, скажімо так, тяжко спостерігати. Нині Артур Мельничук працює в Черкаському онкодиспансері, а також консультує своїх пацієнтів, що залишились в Запорізькій області. За словами лікаря, у складній ситуації опинилися пацієнти на окупованих територіях. Через дії російських військ пацієнти не отримують лікування. У мене за ці 2,5 місяці роботи пацієнти були і з Луганської області, і з Донецької. Навіть пацієнт був, який був в полоні в Херсонській області. Він часто чує таку відповідь, що вони не можуть виїхати, бо їх не випускають окупанти з їх місця. Енергодар, Токмак, такі міста. Лікування поки призупинене. А це загрожує прогресування. Артур Мельничук мріє про перемогу України, а також про довгоочікувану зустріч із дружиною та доньками. Я вже говорив спочатку, що вже дім там, а тут таки батьківщина, знаєте. Але якщо обстановка, скажімо так, не буде дозволяти перебувати безпечно родині там, то будемо шукати безпечне місце. Тому що все-таки життя людини – це є основне і головне. І родини, звісно, української. Альона Анталуха. Новини на Суспільному. Запоріжжя.